Що ж, розпочався в нас матч між командами Синдикат та Патріот. Це наступний півфінал у нас. Команда Синдикат грає у синій формі, команда Патріот у жовто-чорній формі. Розпочнемо зі складу команди господарі. Це команда Синдикат. Андрій Врагінець, номер перший, голкіпер команди. Сергій Завірюха, другий номер. Артем Зеленський, третій номер. Ростислав Кубинець, четвертий. Костянтин Міхієнко, номер п'ятий. Дмитро Мороженко, шостий номер. Роман Морозов, сьомий номер. Артем Нагорний, восьмий, Ярослав Намчук, дев'ятий, Павло Понежда, десятий номер, Олександр Скворцов, одинадцятий, Сергій Соколенко, дванадцятий, Тарас Чопілко, номер 13 в складі команди Синдикат. Склад команди Патріот, Ігор Євтушенко, номер 9, Олександр Міневський, 14, Дмитро Бемберя, номер 8, Олег Герман, 29, Артем Долгов, номер 7, Ярослав Донценко, номер 6, Любомир Микитин, 11, Денис Павленко, 17, Михайло Плесюк, номер 2, Ілля Рязанов, 24. Капітан команди «Патріот» Ярослав Донценко. Пробиває зараз Синдикат, але м'яч йде на дворі тьми. Донценко з м'ячем, його пресингує Скворцов. Доценко змушений взяти передачу назад. І голкіпер команди «Патріот» грав все ж таки в межах правил. Спочатку в карну майданчику, але потім не пішов. Просто підкинув собі на хід. Розумів голкіпер, що якщо б брав би м'яч далі, то був би за межами карного, верніше, да, так і є, за межами карного майданчика, і тому було б це порушенням правил. Друга передача вперед від Павленка, дістається до м'яча Долгов, і команда Синдикат розпочинає свою атаку. Понежда віддав передачу назад. Передача на Скворцова, Скворцов у карному майданчику, проти нього Павленко, Скворцов, простріл і відворіт показує арбітр. Доценко вибиває, вільний удар. Намагався Біневський засипитися за м'яч, але далі з партнерів нікого не було. Міхієнков назад відіграє. Намчук віддає передачу на Скворцова. Проте Скворцова грає Доценко. Доценко виборює м'яч, іде передача на Бемберя. Бемберя проходить центром. Дмитро на штуць під удар пробиває Бемберя і м'яч іде повз ворот. В попередніх турах Бемберя чудовий м'яч забив з дальньої відстані за меж карного майданчика. Тому небезпечно пропускати цього гравця. Чопілко з м'ячем. Втрачає м'яч Тарас, але вкидання за бокової, вніше кутової для команди Синдикат.
Панежда навішує до карного майданчика. Але Гопір, голкіпер команди Патріот, відбирає м'яч до рук. Кидає на Бемберю, Бемберя назад на Микитина. Микитин на Біневського, Біневський намагався на Євтушенка, невдало, перехоплення в центрі поля. Міхієнков назад, йде передачу на Панежду. Павло навіщо до карного майданчика, Намчук пробиває і відбиває голкіпер Патріота. Намчук пробиває, Павленко відбиває м'яч, підбирання за Дмитром Бембері. Відає передачу на забігання Євтушенка, чудова розрізна передача, Євтушенко відразу один дотик, Долгов не дістається до м'яча і втручає нагоду Артем для того, щоб відкривати рахунок в поєдинку. Намчук переводить м'яч на правий фланг на Чапілку. Переводить Намчук на капітана команди. Проти нього грає Микитин. І Біневський виборює м'яч. І 11-метровий призначає арбітр за те, що, вірніше, 9-метровий, вибачається, за те, що Доценко зіграв навмисно в карному майданчику, просто зупинив м'яч. Аналізує Доценко про те, що було порушення правил, але все ж таки 9-метровий пенальті буде пробивати команда Синдикат. Не вдається відбити гол Кіпру і рахунок стає 1-0. Все ж таки вдало Синдикат пробиває пенальті і відкриває рахунок поєдинку. Долгов розводить з центра поля. Чепілко блокує передачу. Кидання за боковою для команди Патріот. Доценко кидає вперед. Перший на м'ячі Морозов. Скорцову не вдалося зберегти м'яч. Павленко виборов, віддав передачу на Євтушенка. Євтушенко намагається обіграти Панежду, Павло йому не дається зробити, змушений назад віддати передачу Євтушенко. Бембер отримує передачу в центрі поля, не зберіг м'яч, але підбирання за Патріотом. І вже від Євтушенка м'яч виходить за межі поля, тому кидання за боковою для Синдика. Чупілко вкидає на Скворцова. Панежда на Морозова. Довга передача вперед на Міхієнкова. І не вдається. Марошенко апелює до арбітра, що потрібно вже давати попередження. І невдало розіграли кутовий. Втрата м'яча і Патріот буде вільним ударом розпочинати атаку від власних воріт. Боротьба в центрі поля, Синдикат виборює м'яч, але відскок і Біневський заволодів м'ячем. Віде на Доценка, Доценка намагався на Бемберю з м'ячем Патріот. Намагається війти до карного майданчика. Прострільна передача. І не вдалося дістатись до м'яча Рязанову. Кидання за боковою для Патріота. Рязанов з м'ячем. Скидка на Бемберів. Знов Рязанов в карному майданчику, але зафінтив, так би мовити, сам себе. Рязанов втратив м'яч. І Морозов зараз комбінує з Панеждою. Павло назад на голкіпра. Довга передача вперед від голкіпра. Микитин випереджає всіх і вбиває м'яч за межі поля.
Морозов віддає передачу на Панежду. Панежда вперед на Чупілку. Тарас змушений назад віддати, оскільки відразу два гравці пресингували його. Панежда чудово йде в обіграш. Не дає можливість Плесюку заволодіти м'ячем. Помилка. Беневський віддає передачу на Рязанова. Рязанов втрачає м'яч. Мороженко назад на Морозова. Той на Намчука. Намчук довго передачу вперед на Чопілку. Павленко випереджає. Скворцов пробиває. Не виходить удар Скворцова. Але з м'ячем все ж таки Тарас Чопілка був. Пробивав, блокували його удар. Підбирання за Скворцовим. Скворцова пресингує Доценко. Не дає можливість йому відійти до карного майданчику. Плесюк назад відігрує на Доценка. Доценко втрачає м'яч. Але все ж таки від Скворцова м'яч виходить за межі поля. Боротьба. І Доценко вибиває м'яч подалі центром. Мороженко виграє боротьбу. Підбирання за Микитиним. Віневський з м'ячем намагається обіграти Мороженка. Мето йому не дає це зробити. Передача Мороженка на забігання Скворцова, але голкіпер команди «Патріот» вдало вийшов. Але помиляється під час передачі. Чопілко пробиває і м'яч потрапляє в поперечку. Відразу Тарас помітив, що вийшов голкіпер, невдало зіграв, намагався в порожні ворота пробити, але м'яч потрапив в поперечку. Намчук віддав передачу назад. Панежда на Михієнкова. Та назад повертає. Передача від Панежди не виходить на Чопілку. Але підбирання за Морозовим. Доходить м'яч до Чопілка. Тарас карному майданчику. Мається обіграти Павленка. Павленко вдало відігрує на захисті. Віддав передачу на Плесюка. Плесюк назад на Павленка, той вперед на Рязанову, Рязанову не вдається все ж таки зацепитися за м'яч, відразу два захисники команди «Синдикат» вступають в боротьбу. Намчук віддає передачу на Михієнкова, Михієнков назад на Намчука. Панежда на Морозова, але зависока була передача для Романа. І м'яч йде за межі поля. Потім нас проникаючи і туди, блядь, рішає. Можна, Сара, можна? Не дав гравець команди «Синдикат» заволодити м'ячем Бембері. Зеленський з м'ячем проходить по правому фланзі. Зеленський наступить удар. Пробиває Зеленський, але м'яч йде повз ворота. Не виходить удар в третього номера команди «Синдикат». Невдало зараз Микитин вибиває м'яч. Той виходить за межі поля. І вкидання за бокової для господарів. Хто каси грали?
Вкидання за боковою для Синдикат. Міхієнко з м'ячем намагався прострілити до карного майданчика, але той вийшов за межі поля. Від воріт буде розпочинати свої дії команда Патріот. Доценко веде м'яч вільним ударом. Передача буде на Долгова. Герман допомагає. І голкіпер команди Патріот бере м'яч до рук. Відразу довго передач вперед на Долгова. Долгова намагається скидку на Германа. Герман не дістається до м'яча. І вкидання за боковою для Синдиката. Панешта буде вкидати, виконувати аут на голкіпера. Він це зробив. Намчук віддає передачу на Зеленського. Зеленський намагався змістити в центр, але відібрав м'яч у нього Плесюк. Боротьба Чопілка і Плесюка. Чопілко майже виграв м'яч, але все ж таки допоміг Доценко Плесюку. Зеленський кидає на Чопілко. Чопілко входить з-під опіки Павленка, але Доценко, капітан команди Патріот, підстраховує свого партнера і вбиває м'яч за межі поля. З м'ячем команда Синдикат. Панежда на Чопілку. Чопілка налаштовується на передачу, не виходить у нього це зробити. Плесюк віддав передачу на Доценка. Доценко проходить, намагався довгу передачу на Германа, поцілив Долгова. Знову Доценко намагається дати передачу, не дає йому зробити цю можливість команда Синдикат. Але м'яч зберігається у Патріота. Герман відігрує назад. Бемберя на Доценка. Доценка в один дотик на Германа, але Панежда вдало вибрав позицію і перекрив передачу на 29-го номера команди Патріот. Павленко з м'ячем проти нього. Чопілка. І помиляється Павленко під час передачі. Намчук намагався дати довгу передачу вперед на Морозова, але гравці команди Патріот вибивають м'яч за межі поля. Панежда отримує передачу з кутового, намагається пробити Павло, йому не дають це зробити Бемберя. Панежда з м'ячем. Павло намагався віддати передачу на Романа, на Морозова, але зависока була передача для Романа. М'яч вийшов за межі поля. Панежда скидає назад на голкіпера. Намагався закинути гравець команди Синдиката до воріт Патріота, але голкіпер на місці і відібрав м'яч. Долгов робив скидку на Германа, перехоплення від Панежди.
Намчук навішує на дальню сіку, але не дістався до м'яча гравець команди Синдикат. Рома, ліва рука! Назад відіграє Намчук. До передачі на правий фланг, але втрачає м'яч гравці команди Синдиката. Патріот намагається вийти в атаку. Невдало, блокують удар і порушує правила Євтушенко проти гравця Синдиката. Відразу жовта картка для Ігора. Надається допомога зараз лікарям гравцеві Синдикат. Мороженко виходить на заміну замість свого партнера, що отримав ушкодження. Нагадуємо, що Мороженко – це капітан команди Синдикат. Довго передача вперед. Довгов бореться з Мороженком, Довгов з м'ячем, намагався переграти голкіпера, але не вдається йому це зробити. Понежда. Назад. Корпус. Але далі не вдалося пройти Біденському. Біденський знову борює м'яч. Микитин на Євтушенка. Євтушенко розганяє атаку. Віддає передачу на Долгова. Долгов комбінує на Плесюка. Плесюк зробив простійну передачу на Долгова. І Понежда вибиває м'яч за межі поля. Кидання за боковою для Патріота. Біневський, скидка на Долгова. Долгу. Бембері, але щось під удар. Дмитро пробиває, але слабкий удар. І голкіпер команди Синдикат бере м'яч до рук. Не поспішає вводити м'яч. Не вдається команді Синдикат вийти в атаку. Команда Патріот намагається по всьому полі пресингувати. І Павленко вибиває м'яч за межі поля. Так,
Намагався дати довгу передачу вперед та весь синдикат, але вдало це зробити не вийшло. Павленко буде бути м'яч вільним ударом від воріт. Арбітр дає провести можливість заміну командам. Павленко. Доценко, Доценко на Біневського, Біневський прокидає на Рязанова. Рязанов намагається йти з-під опіки гравця Синдикат. Передача від Біневського до Карло Майданчику, але гравці Синдиката відбиваються. Пробиває зараз Євтушенко, і м'яч йде по зворот після удару Ігоря. Понежда. Комбінує з голкіпером, той на Морошенка. Мороженко на правий фланг. Передача довго вперед. Але не вдалося нічого зараз зробити в плані атаки команди Синдикат. І команда Патріот намагається вийти в атаку. Рязанов виборює м'яч. Скидка на Плесюка. Плесюк йде в обіграш. І від Плесюка м'яч виходить за межі поля. Панеждан дав передачу на голкіпера, Брагінець далі вперед. Мороженко. Боротьба, Павленко виборює м'яч, Бемберя з м'ячем, йде передача на Євтушенка, Євтушенка наступить удар. От Карл Майданчик пробиває, відбиває зараз Брагінець після удару Євтушенка. Сильний удар вийшов цього разу в Ігора, але по центру. Дається розігнати атаку гравцям команди Синдикат. Патріот з м'ячем. Біневський. Відвів передачу на забігання Доценка, але засильна була передача. Втратив м'яч. Брагінець встигає вибити. І Дало вибиває. Там зразу передача вперед на забігання Скворцова. Павленко ставить корпус і Павленко вибиває м'яч. Багато вас там. Намчук. Віддає передачу вперед, але Павленко випереджає свого опонента і вибиває м'яч знову за межі поля. Вкидання за бокової для команди Синдикат. Павленко перший на м'ячеві. І Доценко встигає вибити м'яч в аут, щоб не виконували гравці команди Синдикат кутовий. Саня! Кидаємо до Карла Майданчика, Плесюк перший на м'ячеві. І голкіпер команди Патріот бере м'яч до рук. Ближе, ближе! Павленко не помилився. Боротьба. Мороженко виграє цю боротьбу. Іде передача до Харкумера. Штрафний удар для Синдикат наприкінцівки першого тайму. Біля м'яча Павло Панежда буде виконувати стандарт для господарів. Все ж таки залишив м'яч для виконання партнеру, той пробиває, м'яч потрапляє в стійку після удару Намчука. Скворцов, скидка,
пробивають, Пласюк блокує удар, але підбирання, пробиває Намчук. І голкіпер команди «Патріот» відбиває м'яч після удару у гравця команди «Синдикат». Кутовий удар для «Синдиката», атака продовжується, затяжна атака від «Синдиката». І м'яч йде за межі поля, Намчук пробиває високо над ворітьми. Ну що ж, завершується у нас перший тайм. Скидка. Намчук йде в обіграш. Бемберя. Доценко. Дві передачі для Євтушенка. Відбиваються гравці «Синдиката», але підбирання за «Патріотом». Пласюк з м'ячем. Дві передачі на Долгова. Знову Пласюк. Пласюк намагається обіграти. Намчук не дає йому це зробити. І на цьому у нас завершується перший тайм. Морозов з м'ячем. Йде передачу на Панежду, Панежду на Міхієнкова, Міхієнков назад на Панежду, Мороз, Міхієнков віддає передачу на Намчука, Намчук на Морозова, Морозов на Панежду, Панежда віддає передачу на Скворцова, Скворцов з Міхієнком відігрує, там Павленко заважав, але здається Міхієнку зберегти м'яч, віддає передачу на Завірюху, Завірюха намагався відійти до карного майданчику. Чопілко, простріл, і гравці команди «Патріот» вибувають м'яч. Боротьба, помиляється Морозов. Долгов, є шанс зараз зрівнювати. Долгову переграє, але Понежда блокував і не давав можливість, щоб м'яч дійшов, хоча й Долгов промазує по воротах. Вдало зараз Павло на швидкості підстраховував свого голкіпера, але м'яч все ж таки пішов повз ворот. Павленко на Євтушенка, Євтушенко спізнився, але зберігає м'яч Ігор, все ж таки вийшов м'яч за межі поля, показує арбітр. Дім, да тихо, Діма, ти його накормив, вже один один должно було бути. Чопілко виборює м'яч, виборює позицію, Тарас ходить до карманечку і забиває Тарас Чопілко і робить рахунок 2-0 на користь команди «Синдикат». Ну що ж, більш, так можна сказати, спокійніше можна вже грати команди «Синдикат». Рахунок певніше стає на їхню користь, в два м'ячі виграє «Синдикат». І це вже вагома заявка на вихід далі для команди. Біневський, скидка на Бемберю, Бемберя назад, віддає передачу на Микитина, Микитина Долгова. Долгов намагався прокинути, але все ж таки гравець команди «Синдикат» вибиває м'яч за межі поля. Вкидання не буде, оскільки буде кутовий удар для команди «Патріот». Біневський пішов виконувати його. Пробиває Бемберя і не вдається удар у Дмитра. Чудова була позиція, ніхто з гравців «Синдиката» не заважав йому. Але влучний удар не вийшов у Дмитра Бембері.
Вибивають м'яч за межі поля Синдикат. Панежда з м'ячем. Віддає довгу передачу на забігаля Намчука, вибупережає Микитин, але невдало там Міхієнков на підбиранні. І не вдається команді «Патріот» вийти відразу в атаку. Ти іменинник. Порушення правил в карному майданчику проти Бембері. І 9-метровий на користь команди «Патріот» призначає арбітр. Сам Бембері виконує. Пробиває Дмитро і забиває. І стає рахунок 2-1, скорочує відставання команда «Патріот» до мінімального. Ну що ж, ще не все втрачено для «Патріота», є 25 хвилин часу. Ну. Міхієнко назад відігрує на Намчука. Намчук відразу вперед на Чопілко, але Тарасу не вдається пробити, тим паче Полисюк персонально пікував Чопілко. Намчук з м'ячем. Іде передачу на партнера. Передача в центр на Панежда. Панежда з Міхієнком. Знову Панежда. Панежда відразу на Скворцова. Скворцов на Міхієнкова. Міхієнко відразу на інший фланг. Але на цьому атака команди Синдика зупиняється. Іде передача на Панежду. Панежда на Скворцова. Павленко заважає пробити Скворцову. І все ж таки м'яч у Синдиката. Намчук. Довга передача на Скворцова. Павленко випереджає. І м'яч вийшов за межі поля. Знову Павленко випереджає Скворцова і вибиває м'яч за межі. Євтушенко намагається вибороти м'яч відразу трьох гравців. Порушує правила вже цього разу Ігор проти Міхієнкова і штрафний на користь команди Синдикат. Уже помітно, що прибувають учасники наступного поєдинку. Це матч буде між командою Брюге та Республіка. Пробиває гравець Синдиката і кутовий удар на кутовий перевів Доценко м'яч. Простріл. Морозов мав можливість пробити, але все ж таки невдало вийшов удар у Романа.
Панежда з м'ячем. Павло віддає передачу назад на голкіпера. Довга передача вперед від Панежди на забігання Скворцова, але Павленко надійно поки що опікується Скворцовим. Морозов перший на м'ячеві. Долгов на газоні. Морозова, той на Панежду. Павло відразу вперед на Чепілка, боротьба Чепілка Лосюка. Намчук на Чепілку. Тарас на Намчука. Морозов з м'ячем. Намчук на Панежду. Панежда комбінує з Морозова. Морозов проходить, віддає передачу на Завірюху, Завірюха простріл на Скворцова, відбувається поки що гравці Патріота, але надовго, знову Скворцов з м'ячем, і Біневський допрацьовує. Скворцов віддає передачу на партнера, на лівий фланг, той могся пройти Доценка, але Доценко вдало ставить корпус і не дає можливість пройти і обіграти його. Порушення правила проти Скворцова, і суддя призначає штрафний на користь Синдиката. Пробиває Морозов, блокують його удар. Намчук назад відіграє на партнера. Панежда з м'ячем комбінує з Намчуком. Втрачають м'яч, перехоплення Бемберя. І порушує правила проти Дмитра. І штрафний удар на користь Патріота. Бемберя розіграє з Плесюком. Плесюк назад на Бемберю відігрує. Плесюк на голкіпера. Той на Доценка. Доценко на Біневського. Біневський намагається тись під опіки гравця команди Синдикат, але все ж таки втрачають м'яч.
З МВЗ стало 2-4 людини, які їздять. Льоха, Коля, Бойко і Бас через раз. Бойко їздить, він не тренує, просто приїжджає на ім'я. Можна? Ігра, Ігра! Стой, Ігра, по тобой! Голкіпер команди Патріот Дала вийшов і не дав можливість Тарасу Чопілку вдало налаштуватися під удар. Лесюк проходить Морозова, йде передачу в центр на Бемберю. Не вдало, але Дмитро ж допрацьовує. Бемберя проходить центром. Віддає передачу на Доценка, Доценка простріл на Бідневську. І кутовий удар для Патріота. Пробиває Бемберя, невдало робиться Дмитро і м'яч йде вище воріт. Панежда переводить м'яч на правий фланг на Чопілку. Чопілка комбінує з партнером. І порушує правила Євтушенко. Удар по воротах і над ворітьми пробиває гравець команди Синдікат. Павленко невдало вводить м'яч в гру під час виконання вільного удару від воріт. Боротьба і Намчук виборює м'яч все ж таки для своєї команди. Відбиває Панежда м'яч, Морозов, є шанс провести контратаку, Морозов обігрує Плесюка, пробиває Морозов і Плесюк все ж таки блокує удар. Лисюк вибиває м'яч, але невдало, тому що м'яч виходить за межі поля. Не вдається Рязанову нічого зробити, але підбирання все ж таки за гравцями Патріот. Євтушенко з м'ячем, намагається, хто вибереш.
передає передачу на Біневську. Біневський невдало виконує простір до карного майданчику і м'яч виходить за межі поля. Марженко до м'яча, оскільки його випереджає Доценко. Доценко перехоплює, але м'яч недовго зберігається в Патріота. М'яч. Синдикат буде розпочинати свою атаку. Мороженко з м'ячем. Віддає передачу на Морозова. Морозов не вдається пробити, оскільки вдало виходить голкіпер команди Патріота. Біневський проходить центром. Проти нього грають відразу два гравці. Вдається зробити передачу на Плесюка. Плесюк проходить, робить простріл, і голкіпер команди Синдикат тянеть удар. І Брагінець зараз рятує команду Синдикат після удару Плесюка. Чудовий удар вийшов Плесюка, в кут воріт пробивав за меж карного майданчика, але Брагінець витягнув цей удар. Бембера віддає під удар Плесюку. Плесюк пробиває, і голкіпер команди Синдикат впорується. Хоча трішки невпевнено зіграв спочатку, але все ж таки бере м'яч до рук. Павленко перший на м'ячі. З м'ячем команда Патріот. Павленко віддає передачу на Євтушенка. Євтушенко намагався переграти Міхенко. Не вдається це зробити. Панежда далі на лівий фланг на забігання партнера. Помилка в центрі поля від Синдиката. Але й Патріот не може швидко вийти в атаку. Бембера перехоплює м'яч, віддає передачу на забігання Рязанова і падає Рязанов. Сам Рязанов упав, ніхто йому не допоміг цьому. Морозов не виборює м'яч. Євтушенко віддає передачу на Плесюка. Плесюк проходить, наштовх під удар. Плесюк буде пробивати, пробиває по зворота. Другий номер команди Патріот. Третя хвилина йде поєдинку, рахунок 2-1 на користь команди Синдикат. Сьогодні була вже серія 9-метрових у нас. Це, нагадую, перший матч, який був між командою Вікторії та Енерго. Енерго вдалося зрівняти наприкінці поєдинку. Але не вдалося по серії пенальті переграти Вікторію. Таким чином Вікторія перший фіналіст Golden Cup. Ну а зараз відбудеться матч після цього між командами Республіка і Брюге. Це ті команди, що програли учасникам тої пари. Тобто Вікторія виграла у Брюге по пенальті, а команда Республіка програла Енерго в драматичному поєдинку, де спочатку Республіка вела за рахунком, потім знову вела за рахунком, але все ж таки Енерго вийшла переможцем в тому двобої і вийшла далі у півфінал. Бембера віддає передачу на Доценка. Доценко відразу намагався на Біневського, але не вдала. Висока передача і засильна, і Олександр не зумів дістатися до неї.
Луценко перший на м'ячі, але підбирання за Міхієнком. Тут мається від із-під опіки гравців Патріота. Патріот заволодів ініціативою. Голгов робить навіс. Два гравці на газоні. Понежда і Долгов були на газоні, вже підвелися і можна продовжити гру далі. Задорожній, ой, Завірюха, вірніше, віддав назад на партнерів. Понежда на голкіпера, і той відразу вибиває м'яч, але не вдало робиться. Павленко виборює м'яч, віддає передачу на Долгова. Долгов з м'ячем, прокидає Долгова, але не вдало робить передачу Артем. Втрачає зараз нагоду розігнати ширше атаку команди Патріот. Доценко на Павленка. Павленко робить просто лукарного майданчика і від Понежди м'яч вийшов за межі поля. Розіграш стандарту і голкіпер команди Синдиката вибрав м'яч до рук. Удар з дальньої відстані, рикошетом від Завірюхи, м'яч виходить за межі поля. Чупілка намагався дати на Завірюху. Проти нього грає Бемберя. І кидання за бокової для Патріота. Лисюк перший на м'ячеві. Нічого не вдалося зробити конструктивного зараз гравцем Патріота, але йде друга хвиля. Євтушенко прокидає на хід, поводу карту майданчику, простріл. І голкіпер команди Синдикат переводить м'яч на кутовий. Вище воріт пробивають гравці команди Патріота, марнують нагоду свою. Понежда з м'ячем. Павло назад на голкіпера. Бемберя вибиває м'яч за межі поля, не дає можливість пройти гравцеві команди Синдикат. І тим самим зупиняє атаку господарів. Все, сіли ніже, пацани, кара! Долгов отримує передачу, віддає на Євтушенко, Євтушенко пробиває і не влучає по воротах ігор. Ваш, пробуйте проще.
Поруше правило в центрі поля проти Євтушенка, зупинка в грі. Біневський отримує передачу, віддає передачу на Павленка. Павленко закидає на Долгова, Панежда випереджає цю передачу відразу вперед у боротьбу. Скворцовий Павленко, Скворцовий виборює, намагається переграти голкіпер, але Павленко підстраховує. Віддає передачу на Доценка. Доценко не зберіг м'яч, Морозов вибрав, але поцілив Доценка. Доценко встигає і порушує правила. Тарас Чапілко вибачається. Там, блядь, пінаті. Павленко. Довга передача на Біневського. Біневський намагається головою переправити м'яч до воріт. Завірюха віддає передачу, і на цьому завершується в нас поєдинок.